Затишно, дітя, пазусі казок. Отак би слухав про царя Салтана або про те, як весело козак обманював турецького султана. Про карих коней з полуманим гриб, про чаклуна, що все на світі може. І хто б там що кому не говорив, а згине зло і правда переможе. Той у яги царівну відбере, той кам'янисте поле переоре. Кощій безсмертний непримінно вмре, і всі без глуздя розум переборе. Лише борись, а щастя не втече. Не схаменешся, пів життя позаду. І день, і ніч, і тисячі ночей. Спасибі вам за цю Шахерезаду.